Уряд звільнив усіх заступників міністра оборони. Перший заступник генерал-лейтенант Олександр Павлюк зберіг посаду. Відповідне рішення ухвалили сьогодні, 18 вересня. Про це повідомив представник Верховної Ради в уряді Тарас Мельничук. Зокрема, звільнили Ганну Маляр, Віталія Дейнегу, Володимира Гаврилова, Ростислава Замлинського, Дениса Шарапова, Андрія Шевченка. Також звільнили Костянтина Ващенка з посади державного секретаря Міністерства оборони. Ймовірно, кадрові зміни відбулися на тлі нещодавньої заміни міністра оборони. Коли замість Олексія Резнікова міністерство очолив Рустем Умєров. У Донецьку пролунали вибухи біля окупаційної адміністрації Пушиліна. Так зване представництво ДНР інформує про щонайменше двох людей, які постраждали під час обстрілу. Своєю чергою підконтрольний Кремлю глава невизнаної республіки Денис Пушилін заявляє, що постраждалих нібито немає. За інформацією телеграм-каналу «Маш». Всього по місту випустили 3 ракети з РСЗВ «Град». Внаслідок влучання – зруйнований дах терористичної адміністрації і вибить вікна. Сили оборони можуть встигнути розірвати сухопутний коридор РФ з Кримом до настання зими. Про це виданню «The Economist» заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Натомість він зазначив, що росіяни у відчаї передчасно розгорнули резерви, мовляв, всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Він згадав про 25-ту російську загальновійськову армію, яку задіяли раніше, ніж планували на Лиманокуп'янському напрямку. Буданов наголосив, що це робили похапцем, адже армія має лише 80% особового складу і 55% техніки від необхідної їм кількості. Питання стану здоров'я Рамзана Кадирова не в компетенції адміністрації президента РФ. Про це заявив прес-секретар глави Кремля Дмитро Пісков. Водночас речник Путіна не став спростовувати чутки про хворобу Кадирова. Згодом на офіційному сайті глави Чеченської республіки опублікували розпорядження про те, що Кадиров начебто перебуває у щорічній оплачуваній відпустці. Виявилося, що Рамзан Кадиров відпочиває ще з 3 липня. З того часу і по сьогодні обов'язки глави Чечні тимчасово виконує Муслім Хучієв. За дорученням диктатора, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрий Медведєв нібито приїхав на окуповану частину Донбасу. Про це пише видання РІА Новості. Там він вирішив навідати окупантів-контрактників, які тренуються на полігоні, начебто неподалік від лінії зіткнення. Так пишуть пропагандисти. Медведєв подивився, як готують загарбників та нібито перевірив умови служби за контрактом. Стартує 78-ма сесія Генасамблеї ООН. Головні теми – війна в Україні та кліматична криза. Про це йдеться на сайті організації. Засідання проходитимуть з 18 по 26 вересня. Під час Генасамблеї світові лідери також обговорюватимуть, як протистояти глобальній політкризі, а також шукатимуть стратегії для прискорення дій щодо сталого розвитку до 2030 року. Окрім того, піднімуть питання щодо зростання впливу Китаю та морської безпеки у Тихому океані.